Опозиційний лідер і тимчасовий виконувач обов'язків президента Хуан Гуайдо повертається до Венесуели. Про це він заявив у своєму відеозверненні. У ньому ж закликав людей знову виходити на протести. З країни Гуайдо, попри заборону Верховного суду, виїхав 22 лютого. Щоб перетнути кордон із Колумбією, скористався допомогою військових. У Боготі опозиціонер зустрівся з віце-президентом США Майком Пенсом, а також відвідав зібрання учасників групи Ліми, створеної для подолання венесуельської кризи. Після повернення до Венесуели йому загрожуватиме кримінальна відповідальність. Про це попередив інший президент країни Ніколас Мадуро. На що миттєво зреагував Вашингтон. Радник Трампа з нацбезпеки Джон Болтон заявив, будь-яке переслідування Гуайдо отримає рішучу відповідь з боку США. Усе, чого ми вимагаємо та що підтримуємо, це мирний перехід влади від Ніколаса Мадуро до Хуана Гуайдо, якого ми визнаємо легітимним президентом. Уже багато людей у різних куточках світу зрозуміли, провальний експеримент Уго Чавеса та Ніколаса Мадуро має бути завершений.